забезпечити евакуацію з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя членів сімей військовослужбовців. Працівників військових частин, підрозділів, установ та організацій Збройних сил України, інших військових формувань і правоохоронних органів України, державних службовців та окремих категорій громадян України, які виявили бажання залишити тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Забезпечити першочергове фінансування мобілізаційних заходів, здійснюваних на виконання указу президента України від 17 березня 2014 року про часткову мобілізацію.